Вітаю з вами новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Усі думки та молитви сьогодні разом з нашими солдатами, які протистоять нападу Росії. Ми інформуватимемо вас в оперативному режимі про події, що відбуваються у Дніпрі, області та Україні. Росія розпочала нову військову агресію проти нашої держави. В Україні запроваджено воєнний стан. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Зранку відбуваються удари по військових та інших важливих оборонних об'єктах. Атаковані прикордонні підрозділи, загострилася ситуація на Донбасі. ЗСУ, всі спеціальні та силові служби держави підняті за тривогою. В екстреному режимі працює Рада національної безпеки і оборони. Наші дипломати інформують світ про те, що відбувається в Україні насправді. Українці ніколи і нікому не віддадуть свою свободу і незалежність, наголосив президент. Сьогодні від вас, від кожного з вас, потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо, армія працює, працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні! Український кордон з боку Росії та Білорусі атакують російські війська. Штурм почався о 5 ранку і триває наразі. Про це заявили у Державній прикордонній службі України. Росія намагається атакувати авіацію. На пункті пропуску на кордоні з Білоруссю вертоліт без розпізнавальних знаків обстріляв пункт пропуску в Чернігівській області. Спочатку російські вояки стріляють, потім рухається їхня військова техніка. Обстрілюють в межах Луганської, Сумської, Харківської, Чернігівської та Житомирської областей. Штурмують і з тимчасово окупованого Криму. Звідти теж рухається російська військова техніка. Ворог атакує не лише підрозділи на кордоні. Обстріляно один з об'єктів Держприкордонслужби Київської області, ймовірно, з ракетного озброєння. Українська армія веде вогонь по ворогу. На Дніпропетровщині відбулося засідання оперативного штабу, після чого вийшли на брифінг до журналістів очільники області та міста. Вони наголосили, фактичного вторгнення російських військ на територію Дніпропетровської області немає. У регіоні розгортають блокпости, ситуація під контролем, усі об'єкти критичної інфраструктури працюють безперебійно. Цивільним громадянам порадили залишатися вдома, а ще оцінювати ситуацію по інформації з офіційних джерел – сайтів облдержадміністрації, облради, СБУ, ЗСУ та Нацполіції. Работает штаб. Будут к обеду развернуты блокпосты. Поэтому прошу всех жителей нашей области, которые работают на въезд, на выезд, сохранять спокойствие, относиться с пониманием к военным, нацгвардии, с пониманием к органам национальной полиции, которые будут проводить досмотр автомобилей, вполне возможно, досмотр личных вещей. Мы наблюдаем по состоянию на сегодняшний день огромное количество информационных вбросов. Идет полная информационная война для создания паники. Не паниковать. Все объекты критической инфраструктуры, связанные с ДТЭКом, с водой, в Днепре, в Кривом Роге, во всех городах с водозаборами, полностью под повышенным контролем, охраной. Поэтому никаких нет в области, на сегодняшний день нет никаких перебоев с критически важной инфраструктурой. Все больницы приведены в полную готовность, врачи все на местах. Отдельно я хотел бы обратиться, не нужно сейчас вести детей в школу, не нужно вести их в детские садики, общественный транспорт работает. Опять же, давайте не будем закупать гречку, бензин, потому что по городу сейчас огромное количество людей, которые стоят в очередях. Ворог хочет сломать нашу волю. Мы не дамо это сделать. Не паникуйте. Мы работаем. Все будет хорошо. Транспорт на Дніпропетровщині працює у штатному режимі. На міжміських та приміських маршрутах перевезення здійснюють 716 автобусів різної місткості. На певних напрямах є затримки, проте вони не критичні, кажуть в обласному управлінні транспорту. Без змін працює і громадський транспорт Дніпра. У профільному департаменті міськради зазначають, на випадок непередбачуваних ситуацій людей прихистять у дніпровські підземці. Усі автобусні станції працюють і продають квитки в усі напрями. Станции метрополитена рассматриваем на случай укрытия граждан, в случае какой-нибудь непредвиденной обстоятельства, конечно же, турникеты будут открыты и будет возможен доступ к станциям метрополитена.
Рятувальники Дніпропетровщини переведені на пости ненесення служби. Про це заявили в головному управлінні ДСНС у Дніпропетровській області. Підрозділи служби порятунку регіону закликають зберігати спокій та не панікувати. У головному управлінні ДСНС в області кажуть, зранку отримали повідомлення про декілька пожеж у військових частинах регіону. У результаті вибухів загоряння у військових частинах Новомосковського, Нікопольського, Криворізького районах та на околицях Дніпра, повідомляють в обласному управлінні ДСНС. Пожежно-рятувальні підрозділи переведені на посилений варіант несення служби. Додатково введені оперативні розрахунки на захист населення та на надання допомоги громадянам. На даний час пожеж в результаті вибухів в житлових масивах на території області відсутні. Інформації стосовно загиблих та постраждалих в результаті вибухів немає. Якщо ви почули сирени, переривчасті звуки підприємства або звуки гучномовця, що тривають декілька хвилин, це означає увага всім. Увімкніть телебачення або радіо. Інформація передається офіційними каналами протягом 5 хвилин після сигналу. Уважно зосередьтесь. Прослухавши повідомлення, виконуйте інструкції. Пильнуйте. Залишайте теле- і радіоканали увімкненими. Через них може надходити подальша інформація. Без паніки продуктів вистачить на всіх. Велика мережа супермаркетів звернулася до мешканців Дніпропетровщини не створювати ажіотаж. Товарів достатньо, як продовольчих, так і побутових. Мережа перейшла в максимально посилений та мобілізований режим. У разі збільшення попиту мережа магазинів має достатньо товарів, аби забезпечити громадянам всім необхідним. Ситуація контрольована. У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки повідомляють, Україна переходить у режим тотальної оборони. Усі, хто готовий і вміє тримати зброю, може просто зараз стати до лав сил територіальної оборони ЗСУ у вашому регіоні. Потрібно звернутися безпосередньо до бригад та батальйонів сил тероборони в області. З собою потрібно мати паспорт. 29 гривень за долар та ліміт на зняття готівки. Нацбанк України зафіксував курс української валюти за сьогоднішню дату. Окрім цього, обмежив зняття готівки на рівні 100 тисяч гривень на день. Це без урахування зарплат та соцвиплат. Банки не видаватимуть готівку в іноземній валюті, а розрахунки карткою залишаються безлімітними. Закликаю банківську спільноту забезпечити роботу банківських відділень без перешкодного доступу до банкоматів, сейфів, за винятком випадків, коли це несе загрозу життю та безпеці клієнтів та працівників. Ці заходи тимчасові, але вкрай необхідні. Це всі новини на цю годину. Ми інформуватимемо вас максимально оперативно. Не довіряйте повідомленням, які мають на меті налякати і спровокувати паніку. Довіряйте лише перевіреним джерелам. Відкритий працює всією командою на інформаційному фронті. Все буде Україна!